Тернопільські журналісти готуються до чемпіонату Європи з футболу. Місцеві акули пера полюбляють на дозвіллі поганяти м'яча та показати на своєму прикладі мешканцям обласного центру, що, незважаючи на постійну зайнятість, про здоровий спосіб життя забувати не можна. Ми пропагуємо здоровий спосіб життя, показуємо молоді, що спорт, простий спорт, не спорт високих досягнень, допомагає як і в розвитку, так і в підтримці здоров'я кожного з нас. І показує, що навіть от у нас в команді є і людям, які поза 40 років, які грають для душі, і приємно, що такі гравці в нас є. Журналісти регулярно збираються разом, щоб вдосконалювати свої футбольні навики. На початку нового року команда місцевих газетярів взяла участь в турнірі. Їх суперники – це різні громадські організації та представники влади. В ньому беруть участь справжні аматори. Ми зазвичай в таких і аналогічних турнірах беруть участь професіонали, які чи зараз, чи колись виступали за Ниву, за ФК Тернопіль. А це іменно такий турнір любителів, де можна пограти простим журналістам, які ніколи не грали в футбол на професійному рівні, для здоров'я, для себе. Ну, якщо ми навіть програємо, нічого страшного нема. Такими іграми, каже Віталій Попович, тернопільські журналісти демонструють, що в нашому місті футбол був, є і буде.